Звертаємо увагу на безпеку там, де знаходиться дитина, де ти, що відбувається, де ти чистиш зубки, де ти будеш спати, де твоє ліжечко, далі, що знаходиться навколо будинку, де ми живемо, де ми гуляємо, куди ми ходимо в магазин. Перше – це реальність. Друге – тілесність. Зарядки, масажі, різні вправи на розслаблення, напруження, різні гримаси, кривляння – все сьогодні можна робити і варто його робити. Тіло має оживати. Третє – це емоційність і дитяча творчість, яка має проявлятися через ігрову діяльність. Ліпка, малювання, щось з паперу клеїти, рвати, щось творити. Дітям треба дати можливість. І якщо дитина починає розповідати про війну, про свою біль, про сум, про страх, її варто підтримати, дати можливість їй це сказати. Не лякайтесь, дітям потрібно це виговорити. І водночас намагайтесь не навантажувати їх дуже своїми переживаннями, своїми дорослими, надмірними страхами і болями. Ідіть до дорослих. Дітям трішечки треба нести менше, але залишайтеся живими також.